Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо спілкуватися із священником Православної церкви України, настоятелем храму Пантеону, що в селі Лішня Кременецького району, Андрієм Любунем. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Історія цього пам'ятного меморіального місця розпочалася у 2014 році. Як у вас виникла ідея створити меморіальну таку пам'ятку на території Кременецького району? Я залив фундамент під капличку і поїхав на фронт. Почалася війна, і коли я приїхав вже з фронту, тоді я вже знав, що я хочу робити. І тоді я збудував цю каплицю. Це українська каплиця Пантеон, як ми тоді назвали, Святої Праведної Анни. Я хотів розміщувати плити з іменами загиблих, щоб не було плутанини в цих прізвищах даних. Тоді вирішилося робити оці гранітні плити, записки по областях. Ну, а чому саме гранітна плита з переліком імен? Тому що ми хотіли зробити так, як в церкві є записки за здоров'я, за упокій. Свого роду це оці записки новітніх героїв, також і дати, тому що вони мають такий психологічний, скажімо так, вплив, мають на людей впливати, тому що людина, коли бачить дати народження, вона розуміє, що це цвіт нації, це молоді люди, які ще не були одружені, багато хто з них. І це майбутнє цієї держави, генофонд, а її вже немає. На майбутнє, коли будуть відвідувати цей храм, будуть бачити ці плити, тоді будуть, мабуть, може когось десь там і йокне десь в серці, проб'є на сльозу, що якою ціною ми здобули Україну. З часом невелика каплиця перетворилася на повноцінний храм. 30 грудня 23-му році блаженніший митрополит Епіфаній освятив вже повноцінний храм. Ми думали, що ми продовжимо ці гранітні плити розміщувати на стінах храму, але на превеликий жаль, ми зрозуміли, що втрати величезні і не вистачить навіть цього храму, щоб вмістити всі ці плити. Тому ми зрозуміли, що храм буде для молитви, а поряд треба робити всеукраїнський меморіал пам'яті, пам'ять жива, щоб розмістити всі ці плити з кожної області України. Зараз у розробці проєкт меморіального комплексу, про який ви кажете. Є вже візуалізація цього проєкту. Розкажіть докладніше про його ідею і про його суть. Перше, що ми хотіли, це щоб були всі області України представлені. Але це величезна кількість людей, які загинули в цій війні. І, на превеликий жаль, далі гинуть. Тому ми думали спочатку робити це в електронному варіанті. Але, знову ж таки, багато хто з родин, він хотів бачити все це наочно. Є батьки, які вони старші за віком, і вони все рівно хотіли, щоб були ці плити. І я зрозумів, що оце перше джерело, ці плити, вони мають бути. Я неодноразово під час богослужіння, або коли паломницькі поїздки родин приїжджають, бачив, як батьки просто стають на коліна і перед тими плитами і гладять ці букви, і вони уявляють, що вони якимось чином духовно торкаються своїх близьких. Тому ті, що ми маємо перевірені прізвища і імена, і дати, ми розміщуємо на плитах. Те, що ми не можемо перевірити або немає по цій дані, по цій людині дані, по цій особі, ми залишаємо її в електронному варіанті. На даний момент ми працюємо на те, щоб втілити це все в життя. Ну, першим ділом це треба зробити деталізований план, будівельний план, як це все робити, змурувати, збудувати. Чому саме коло? Безкінечність, скажімо так. В Бога немає мертвих, Бог є, він Богом живих. Вони просто, вони є з нами. Я від багатьох військових чую це, і вони кажуть, що ніхто з їхніх побратимів насправді не загинув.
І вони постійно відчувають їхню присутність під час важких завдань, боїв. Вони кажуть, що вони нам допомагають далі воювати, вони далі з нами. От ця безкінечність, тобто Бог, він не має ні початку, ні кінця. І от, власне, оце так зване коло, яке буде нагадувати цю безкінечність божественну, воно буде представляти, що ми разом з ними. Яким чином ви збираєте дані, аби наповнювати інформаційно пантеон і майбутній меморіальний комплекс, який плануєте створити на території цього місця? Є, що, наприклад, я звертаюся до родин загиблих, і вони, от по одному району у мене не було даних, бо було багато неточностей. Я попросив дружину загиблого, вона пішла, там були розміщені борди на території громади, і вона пофотографувала ті борди, і ми склали список. Є, наприклад, що зголошуються батьки, звертаються до органів місцевої влади, ті їм дають дані, потім вони між собою там контактують, звіряють ці дані, і ми тоді вже, коли погоджуємо повністю список, тоді я вже набиваю на плити. На превеликий жаль, я чую, що зараз таким не треба займатися, це не на часі, зараз головне війна, перемогти, і допомагати треба фронту всіляко. Але я знаю, як було в 16-му році, після мінських домовленостей. Українці забули, що в нас війна. Всі скажуть, що треба відбудовувати країну. Країна буде в дуже важких умовах, і тому треба буде всі кошти і всі зусилля кидати на розбудову країни, піднімати цю країну. Я думаю, що буде не до того, щоб зараз, так, зараз завдяки зусиллям родин, деяких небайдужих, ми бачимо багато цих бордів по громадах, ми бачимо цих багато пам'ятних знаків, місць і тому подібне. Але з часом, коли ці борди вицвітуть, вигорять, багато хто з батьків відійде в кращий світ, вони вже не будуть мати такої змоги і зусиль цим займатися. Чиновник скаже, а в нас немає в громаді коштів, щоб ці борди поновити. Їх просто знімуть, заберуть. От зараз я говорив з родинами з Рівного, ця площа, центральна площа перед кінотеатром «Україна» в Рівному заставлена бордами. Людей додається, а вже нема де ставити. І ви скажіть мені, будь ласка, закінчиться війна, люди схочуть піти в кінотеатр, відпочити на центральній площі, з'їсти морозиво. Вони схочуть бачити оці цей ліс портретів. Тобто ми зараз говоримо з вами про естетику і про меморіалізацію в певних відведених місцях, де людям буде зручно і прийти, і побути, і подумати. Чи представляли десь ви вже цей свій проект? Чи хтось його затверджував? Чи були якісь обговорення? Як цей механізм взагалі відбувається і чи відбувся він? Так, першим ділом ми представили цей проект родинам. Ну, звичайно, родини схвально віднеслися, бо вони готові все зробити для того, щоб про їхніх близьких не забули. І багато хто з родин, вони є жертводавцями цього місця. Ми представили це разом з родинами в Міністерстві ветеранів. Також були представники Мінкульту присутні, вони також оглянули це. І тому були певні зауваження. Превеликий жаль, зараз дуже активно в соцмережах і на телебаченні розказують про це кладовище, яке має бути. Я не можу в Києві пояснити чиновникам, що кладовище – це є місце поховання, це є зовсім інше. А пантеон пам'яті цей, що з іменами загиблих, це до поховання ніякого відношення немає. Робимо, щоб ніхто з солдатів не був забутий, щоб ім'я кожного військового було запам'ятоване. Це наша, скажімо так, дяка
їм за те, що вони віддали своє життя. Ми маємо приклад, страшний приклад Другої світової війни, коли радянська влада посилала мільйонами людей на знищення, і ми до сих пір знаходимо їхні рештки, ми не знаємо точної кількості, хто загинув, скільки їх загинуло. До речі, отче, що передбачає меморіальний комплекс в стосунку до безвісти зниклих людей, а також до людей, громадян інших країн, які воюють за незалежність України? Розумію, що багатьох ми не знайдемо. Хочемо зробити такий меморіал, пам'ятник, де не буде прізвищ, не буде імен, не буде ніякої інформації стосовно тих людей. Але коли приїде близька людина, яка так і не має інформації, де ж подівся її син, чи чоловік, чи батько, щоб вона, подивившись на той пам'ятник, помолившись на цьому місці, вона все ж таки вірила, що вона не сама, що він десь її чує, що він десь є. Щоб це вселяло в неї надію, щоб була якась певна підтримка для цієї людини. Що ще буде на території цього меморіального пам'ятного комплексу? Ми маємо ще дзвіницю дерев'яну, яка є фундована меценатами з Франківщини. Вона збудована в пам'ять про загиблих Франківщини. Основне, щоб не знищити оцю недоторкану природу. Саме легше залити все бетоном, набудувати великих споруд монументальних, і тоді втратиться от власне первозданність цього місця. От багато хто з родин приїжджає і в цій природі, в цьому ландшафті, в цьому ставку, в цьому джерелі, в цих деревах, в співі пташок він бачить духовний символізм. А коли це все знищиться і забудується спорудами, воно втратиться. Тому ми хочемо зберегти оце, що нам Бог дарував, цю природу цього місця, і в свою чергу додати щось акуратно, додати щось таке, щоб воно гарно поєдналося з цим місцем. Проект передбачає також цифрову мультимедійну складову. Що саме, розкажіть? Ця споруда, яку ми хочемо зробити на території, вона буде більш, скажімо так, не тільки для родин слугувати, а вона буде слугувати на майбутнє для тих людей, які не знали, що таке війна, не будуть, скажімо так, присутні в Україні в цей час, коли була війна, чи десь були за кордоном, чи приїдуть за кордону просто з цікавості, там буде музей. І ми хочемо зробити дійсно, щоб кожна людина, яка вже потім, після війни, попаде на це місце, вона могла відчути це жахіття цієї війни, що ця війна зробила з нашою Україною і скільки вона життів забрала. Ця війна, вона об'єднала людей, і вона повинна далі, оце все, навіть якщо ми переможемо, дасть Бог, вона повинна нас об'єднувати, а не роз'єднувати. Чого більше в цьому проєкті? Світськості чи релігійності? Проєкт сучасний, використані модні тепер матеріали, пісковик, дерево, бетон, камінь. На вашу думку, це має поєднуватися, чи все-таки воно має більше тяжіти до релігії чи до світського життя? Тут має бути присутня і релігійність, і світськість, тому що багато хто зараз через те, що пережив, він розчарувався в тому, може через брак віри, може через те, що зломився. Багато хто не вірить в те, що Бог, який любить цей світ, міг допустити таке, що сталося з Україною. Чому так сталося? Багато хто задає себе питанням, і навіть ті, хто втрачає, вони на перших порах не можуть дати собі відповідь, а чому так сталося? Де ж був Бог, коли вбили мого сина чи вбили мого чоловіка? Чому Бог не був присутній в цьому? Чому Божий промисел допустив, що не стало другої мені людини?
І от, власне, через брак відповідей на ці запитання люди відходять від Бога, але людина не може повністю відійти від Бога. Тому що, якщо вона дійсно хоче сіяти добро і істину, вона мусить бути з Богом, бо Бог є істина і правда. Тобто ви хочете поєднати і світськість, і релігію в цьому? Звичайно. Чи враховували інклюзивну складову, коли розробляли цей комплекс? Виглядає воно сучасно, виглядає воно модерно, але цей важливий момент, аби там було зручно перебувати всім людям. Коли мій брат ще на початку війни втратив ногу, він приїхав до мене в гості. Він мав протез, сучасний протез. І коли він роздягнувся, щоб покупатися в джерелі, мої діти, які були присутні, вони злякалися і вони ще такого не бачили. Після цього в мене прийшла така думка, що ми, ну, зараз, на даний момент, ми ще не розуміємо до кінця, що залишить нам ця війна. Нам треба навчитися адекватно реагувати на них. Це місце, от, власне, я також хочу, щоб воно було повноцінним, як і для тих людей, які залишилися живі, здорові, все в них нормально, і для тих, які пережили оцю війну, але вони втратили, може, здоров'я, кінцівки, але не втратили віру. Я думаю, як це зробити, щоб не пошкодити джерела, як зробити доступ до води, при тому, щоб ці люди могли попасти туди, але не нашкодити джерелу, щоб не пропала вода. Звідки розраховуєте на гроші, хто би до цього міг долучитися, як плануєте починати практичні роботи? На державу я не сподіваюся, на превеликий жаль, нам держава нічим не допомагає. Я думаю, що знайдуться люди, ті ж самі військові, родини загиблих, небайдужі меценати, які будуть вкладати в це місце, бо, ну, якщо ми це все забудемо, ми не варті майбутнього. Ми повинні пам'ятати і щось залишити своїм дітям, онукам. Ми їм залишаємо країну в руїнах, але ми повинні їм дати те, щоб їх надихало цю країну відбудувати, в цій країні жити і пишатися тим, що в них є своя держава, і вони є українці, і вони є потомки тих героїв, які зберегли їм цю країну. 24-25 липня цього року відбудеться традиційна щорічна проща родин героїв загиблих в російсько-українській війні. І відбудеться другий крок після першого, після ідеї, власне, меморіального комплексу, закладення і освячення наріжного каменю. Приїде митрополит Епіфаній, так, очікуєте предстоятеля Православної Церкви України. Кого запрошуєте на цю прощу, з яким настроєм? Ті родини, які приїжджають, вони не просто приїхали і постійно перебували на цьому місці. Ми стараємося, щоб вони провели час з користю, тобто, щоб було більше спілкування зі священниками, між собою. Мої друзі, був колись такий фестиваль пісні «Народжені АТО». Вони зараз військовослужбовці, вони пішли на службу. І вони відгукнулися, коли я їм зателефонував, що має бути проще, вони відгукнулися і на цей день вони приїдуть для того, щоб заспівати родинам, щоб побути разом з родинами. Кожна мама, от, вона, бачучи людину в формі, вона десь шукає свого сина. Вона думає, що десь якісь риси подібні є. Вона от вивчає. Коли будуть присутні військові, це трошки, скажімо, допоможе тим родинам, бо тому що, ну, вони хочуть побути, доторкнутися до тих військових. І це їм також буде приємно, що є поряд військові. Тому ця проща не тільки для родин загиблих, вона ще й для військових. Тому ми будемо раді бачити, хто має можливість, з військовослужбовців, ветеранів,
завітати на цю прощу. Дякую усім, хто нас дивився. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із священником Православної Церкви України, настоятелем храму Пантеону у селі Лішня, що в Кременецькому районі, Андрієм Любунем. Дякую за увагу.